14 одиниць спецтехніки та 490 тонн технічної солі. Із настанням зими дороги Мукачева прибиратимуть працівники комунального підприємства, ремонтно-будівельне управління. Тротуари та дороги підсипають спеціальною протиожеледною сумішшю. Проїжджу частину розчищатимуть 14 одиниць спецтехніки. Прибирання міста від ожеледі та снігу здійснюватимуть у нічний період. В управлінні міського господарства звертаються до водіїв, аби ті не лишали припарковані автомобілі у невстановлених місцях та на тротуарах. Такі дії унеможливлять прибирання вулиць від снігу. Для ефективної роботи комунального підприємства у зимовий період було закуплено піскорозкидувальне обладнання з відвалами для обладнання 2 КАМАЗів, а також придбано 4 трактори МТЗ з навісним обладнанням, щітками і відвалами. Також придбано V-образний відвал для ГАЗ-820 та 2 щітки для ГАЗ-820 та 656. Загалом зимове прибирання вулиць міста буде здійснюватися снігоприбиральною технікою в кількості 11 одиниць. Це 2 КАМАЗи, які обладнані лопатами та піскорозкидувачами, ГАЗ-820 – 1 одиниця та ГАЗ-656 – 1 одиниця, трактор з лопатою МТЗ-81 – 1 одиниця, трактор з лопатою МТЗ-320 – 1 одиниця, трактор з лопатою МТЗ-82 – 4 одиниці, комунальна дорожня машина – 1 одиниця, ПМ.